У цей день можна сказати, що герої хоч і полягли, та все одно живуть і житимуть у наших молитвах і спогадах. Тож традиційно урочистий вечір розпочалося з поминальної панахиди, яку відправили священники міста. Спільною молитвою «Отче наш» присутні помолилися за душі загиблих героїв. У скорботній хвилині мовчання схилили голови перед борцями за незалежність України. У своїй промові військовий капелан Володимир Олійник наголосив, що ми, українці, платимо надто високу ціну за свободу. Але готові платити і платимо по сьогоднішній день за те, щоб жити під тим прапором, за те, щоб жити під тим небом яскравим світлом, за те, щоб жити на своїй рідній землі, на тих квітучих полях. Героїзму нашим українцям ніколи не бракувало. Його ми успадкували від нашого гетьманства, козацтва, січового стрілецтва, вояків УПА. А сьогодні маємо нову плеяду героїв, які пройшли крізь пекло війни на сході України. Герої потрібні не для історії. Герої потрібні нам сьогодні. Герої потрібні тим, хто буде жити в майбутньому. І лише та нація гідна мати власну державу, яка пам'ятає і вшановує своїх героїв. Нагородою за бойову звитягу було відзначено воїна АТО Сергія Плінтухова. Українцям всю свою історію доводиться боронити рідну землю від східних орд, зазначив у своєму виступі голова Калузької районної ради Михайло Срібняк. Від княжих часів і до сучасних бійців російсько-української війни наш народ змушений відстоювати право на власну державність. Та все ж голова районної ради вірить, перемога буде за нами. Наша нація героїчна, наша нація у боротьбі, вічній боротьбі з поконвічним ворогом показала, що перемогти цю націю не можна. До слова був запрошений і станичник Калузької міськрайонної станиці братства ОУН УПА Степан Петраш, який закликав пам'ятати наших героїв та брати з них приклад. А тепер ми маємо свою державу, і вже 25 років ми вільно згадуємо, вшановуємо пам'ять цих лицарів, духу і чину, і дуже справедливо і точно виступаючи охарактеризували наших героїв. Це наша слава, наша гордість. Вони написали нам історію України. Виступи чергувалися виконанням патріотичних пісень, декламуванням віршів. Закінчилося вічі покладанням квітів до пам'ятника Романові Шухевичу.